Ні. А в гостях режисерка, яка ще у 91-му році зняла документальний фільм про дружину Гагаріна. У нас в гостях Валентина Руденко. Пані Валентино, доброго вечора вам. Добрий вечір. А от я зовсім, от буквально сьогодні ще раз цей фільм ваш передивилась. Звичайно, я подивилась кілька років тому, і ну зовсім якісь в мене інші уявлення. Я вже уявляю, як вам. І ви розповідали ну буквально на початку про те, що ви були закохані в Гагаріна. Вам було 3 роки, коли він полетів в космос. Правильно, 10 років, коли його не стало. Ви казали, що ви були в нього закохані. Так. Чому? Ну певно, варто почати з самого розуміння, що таке космос, космонавтика були в Радянському Союзі. Це був, він був поп-зіркою фактично. Безумовно. От я тільки хотіла сказати. І в нього були закохані безліч людей і дівчатка. Я ж не в 3 роки осягнула весь масштаб його особистості, цього вчинку, взагалі цього цивілізаційного кроку, як людство відірвалося від земного тяжіння і вийшло в космос. І все це уособлювала оця прекрасна його посмішка, оця постать, оцей такий яскравий радянський військовий льотчик – Юрій Олексійович Гагарін. Перші роки після його польоту це була дійсно така медійна персона, сказали б тепер. І все його життя, воно висвітлювалося. Ось у нього народилася дитина, ось він поїхав там в Малайзію, ось він поїхав в Америку, ось він там, ось він те, ось він інше. І ми жили в цій міфологемі. І таких героїв у Радянському Союзі було не так багато. Через те, що будні в основному, життя, то воно складалося з буднів. Я там ходила в школу в якомусь маленькому чернігівському містечку в Чернігівській області Прилуки. І таких яскравих якихось моментів було дуже мало. І отакі особистості, ну актори кіно ще може, отакі особистості, вони безумовно притягували. Він, в нього був певний магнетизм. Я вже казала, що в нього була ця чарівна посмішка. Я думаю, що ті люди, які підбирали людину, яка мала першою полетіти, це було дуже добре продумано. Це було дуже добре підготовлено. І, ну, будемо говорити так, що ідеологія радянська, вона через це і так жила довго і живе зараз, як ми знаємо, що не завжди ми з нею попрощалися, не всі попрощалися саме через те, що вона вкорінена була. І Юрій Гагарін – це якраз був оцей тип носія такої радянської ідеології. Ось дивіться, світла, гарна, яскрава постать, от його життя. Він простий парень із сім'ї там смоленських колгоспників. Подивіться, ким він став. Да він став всім. Він світова зірка. Ми можемо, пані Валентино, зараз і через подивитися. Це я теж... Уривок з цього фільму. Давайте можемо подивитися. Фільм, до речі, називається «Гагарін, я вас любила». Я так думаю, що то всі його. Ну, це мається на увазі. Я мала на увазі таку ще й персоніфікацію. Я мала на увазі його дружину. Через те, що коли закінчилась історія Гагаріна, я маю на увазі вже після його загибелі, і коли мені довелося познайомитися з його вже продовженням цієї всієї історії, одного разу я приїхала в Зоряне містечко і вийшла на балкон і побачила, що під будинком, в якому живе Валентина Іванівна Гагаріна, його вдова, його на той момент уже більше 20 років не було, стоїть пам'ятник. І вона кожен день виходить, підходить до вікна чи виходить на балкон і бачить його плечі, руки, спину. Це її чоловік, якого вже 20 років немає. А вона живе одиноко у своїй квартирі, там, з папугою, і все це у фільмі мені хотілося передати. І давайте. Через це назва, це не зовсім я, це ще й Валентина Іванівна. Це ще пані Валентина, інша пані Валентина. Да. Давайте зараз подивимося уривок з цього фільму, і там показано, як він прилітає з космосу і що він робить. На Червоній площі. Работают все радиостанции Советского Союза. Московское время 10 часов 2 минуты. Передаем сообщение ТАСС о первом в мире полете человека в космическое пространство. 12 апреля 1961 года в Советском Союзе выведен на орбиту вокруг Земли первый в мире космический корабль-спутник «Восток» с человеком
на борту. Для первого поцелуя на земле он выбрал не свою жену, а жену премьера Хрущева. Этот кадр я запомнила с детства. Летчик майор Гагарин Юрий Алексеевич. Власне, пані Валентино, що вам дружина Гагаріна розповідала про цей день? Тому що от ви зараз за кадром сказали, що вона така досить розгублена. Це саме її ми бачили, до речі. І видно це, мені здається. Да. Він поцілував не її. Він, ви кажете, що її навіть не підпустили до нього. Вони були на окремих трибунах. І це в фільмі теж є. Вона була на нижній трибуні, там, де стояли гості, а він був на верхній, там, де був Хрущов, де були... всі тодішні істеблішмент, будемо говорити так. От, і вони навіть, фактично, вони не бачилися. Він так в загальній шерензі пройшов поміж неї, повз неї і піднявся на трибуну. Я хочу вам сказати, що я з нею коли говорила, вона взагалі людина не дуже така, яка спілкується вільно. Для неї характерно і органічно мовчати. Через це вона в фільмі мовчить. Вона мені зразу сказала. Вона не знімалася. Я була перша, кому вона відчинила двері. За 30 років, наскільки я розумію, да. 30 років вона не давала інтерв'ю. Не давала жодного. Як ви до неї добилися? Ну, це така була моя, знаєте, напевне, настирність і моє бажання через те, що це я... сама була, як то кажуть, жертвою цього міфу. От. І мені дуже хотілося все-таки зрозуміти, от, з чого складалося життя цих людей, як вони жили. Я знала, що після його загибелі її життя дуже змінилося, що вона замкнута, що вона живе самотньо. Нею мало хто опікувався і мало хто цікавився, окрім її дітей, які вже були дорослими, і ясно, що вони там до мами приїжджали. Вона жила одна, і оце в неї був оцей папуга. Папуга вже був дуже старенький. Ну, ви уявіть, якщо його подарували колись Гагаріну, то він вже був, ну, таке, стара, замучена, сліпа птаха. Але колись в Латинській Америці його їй подарували, і вона з тим папугою жила. Він не розмовляв, папуга, хоча він був той, який міг розмовляти. Його ніхто не навчив розмовляти. З ним ніхто не розмовляв ніколи. І ото він кричав весь час. Угу. І оце, оці, значить, крики папуги, Валентина Іванівна, величезний портрет Гагаріна на стіні, Гагарін у вікні, оця постать, оцей величезний мраморний, ну, будемо казати, істукан стоїть там. От. І оце в цьому всьому світі живе оця скромна, така красива, дуже добра, дуже приємна жінка. І я до неї підійшла на вулиці. Я до неї підійшла на вулиці, почала з нею розмовляти. Вона так трошки здивувалася, але її, певно, теж вразило, що вона комусь цікава. Пройшло стільки років, а хтось захотів з нею поговорити. Поговорити про основну подію цю в її житті – це політ її чоловіка, його загибель і так далі. Це була я сказала, що я представляю українську, німецьку знімальну групу, що я автор, що я режисер, що я би дуже хотіла з нею поговорити. І якщо вона дасть мені свою згоду зніматись, то ми будемо робити фільм, який буде безумовно німецьким, але його покажуть і в СРСР, бо тоді ще був СРСР, коли я починала знімати кіно. Його показував, до речі, перший канал, теперішній ОРТ. Тодішній ОРТ, нинішній перший, він його показував кілька разів. Вони на День космонавтики завжди його показували ось до останнього часу. І вона погодилася зі мною поговорити. Вона сказала, приходьте. І я до неї прийшла, ну, вона сказала, зніматись ні. І це була така в мене з нею якийсь період, коли вона не хотіла. Я, значить, все ж таки просила її, переконувала. Ну, і вона в якийсь момент здалася. От, але вона сказала, я умоляю, тільки я не буду говорити. Я не можу говорити, я не вмію говорити, я не хочу. Для мене це неорганічно, не мучте мене. Давайте, я її зразу просила, ну, давайте, може, трошки поговоримо.
в результаті зробили так, як вона хотіла. Я зрозуміла, що для неї це буде от правильно. Так. Ми можемо зараз подивитися один уривочок, ще один уривочок з цього фільму, там про трибуни. Эти кадры я помню с детства. Как я ей завидовала. Какой красивой и недоступной она мне казалась. Теперь я знаю, что было на самом деле. В Москву ее привезли с грудной дочерью Галей. Трехнедельную девочку оставили в гостинице. А Валентина Ивановна поднялась на мавзолей с мужем. Только стояли они на разных трибунах. Он на главной, а она на боковой. Герой улыбался своей очаровательной улыбкой, и запрудивший Красную площадь народ обожал своего кумира. Ее грудь переполняло молоко. Ее одежда промокла, и она боялась, что оно проступит сквозь пальто. Она думала о своей крохотной дочери, которая где-то плакала в чужой гостинице. Люди все шли и шли, и ей казалось, что этому не будет конца. А мне она казалась красивой, счастливой и недоступной. Думаю, в тот день не было ни единой женщины, которая бы не мечтала оказаться на ее месте. Кількомісячна дитина, 6 годин отакої... Кількатижнева, 3 тижні дитини. 6 годин стояти. Які, ну, власне, я тільки можу уявити про тому, що ви говорите, що вона не любить говорити, очевидно, да. Вона не любила ще й публічності. Да, да. Які ще міфи, можливо, у вас розбились? Тому що це, бачите, тут така картинка красива, всі радіють внизу, а насправді воно ж зовсім по-іншому. Що ще у вас було таке, можливо, що вас шокувало і розбило, ну, в якому сенсі ваші ці дитячі закоханості? Ну, я вам скажу, що мене ще вразив Гжатськ. Тоді, це коли Гагарін полетів в космос, це було містечко Гжатськ Смоленської області. Потім воно називалося Гагарін, город Гагарін. І я поїхала туди, я там знімала, бо там жили його мама, тато, сестра і брат. І я теж їх знімала. І оце містечко, ну, це вже був самий кінець Радянського Союзу. І вже була велика продовольча криза, 91-й рік. Темно. Вулиці не те, що не асфальтовані, а взагалі, от знаєте, ніби як от вийшли там німці, коли вони заходили туди, більше військова техніка як вийшла, нічого ніколи не робилося. І мені це було так дивно, адже на подвір'ї Гагаріних був побудований новий прекрасний будинок, який був музеєм Гагаріна. Якийсь час навіть в ньому жила Ганна Тимофіївна, мама його. Мама Юрія Олексійовича, потім вона померла. От містечко було таке, ну, я нічого не хочу сказати поганого, ну, я б сказала, типове, російське, забите, а всього-навсього 200 кілометрів від Москви, дуже близько. І мене це так вразило. Я тоді подумала, господи, в Радянському Союзі у нас було стільки польотів, людина вже вийшла в відкритий космос, і вже стільки було різних подій, пов'язаних з космосом. І маленьке містечко, з якого вийшла людина, яка полетіла першою в космос, яка, ну, взагалі, це ж історія, яка вивела Радянський Союз в клуб розвинутих країн. Це така лідерська тема, космос, взагалі-то технічно. А всередині, да. У вас, до речі, я в цьому сенсі на початку фільму, можливо, ви саме це і мали на увазі, оцей коли базар, голос, що перший польот, який ми мощна страна, а відеоряд показується і базар. Оцей базар у цьому Гжатську. Картоплю несуть. Більш крім картоплі нічого нема. Абсолютно неспівставна речі. От мені здавалося, що на от такому співставленні, коли текст говорить Лівітан, оце все, от начитує, яка це гігантська подія, і як це важливо, і як це для Радянського Союзу, який це був крок, і для всього людства. Цей час прості люди тягнуть якісь мішки з картоплею, хтось спішить на той базар, хтось іде з базару. Все
таке страшне, затягане, замучене. Немає навіть цих огорож біля хат, біля хатів. Ну, одним словом, як писав Некрасов, «Німита Росія». От. І ну, мені зараз це було... власне, продовжує таку ж політику. Напевно, я так думаю. І це оцей, дійсно, дві правди. Одна отака історія, а друга от така. І навіть коли це пов'язано з такою особистістю, як Гагарін, навіть тут ніхто не потрудився ну, привести це містечко в порядок, бо туди їздили купа іноземних гостей, приїжджала і до матері, і він сам туди запрошував гостей. А навкруги оце все отаке буденне, важке радянське життя. Пані Валентина, у нас з вами лишається буквально хвилини-дві. Я вас хотіла перед ефіром говорили. Я згадала тут про хворобу кохання, про фільм про космос український. Yeah. Як думаєте, які би нам фільми варто було б зняти на цю тему? Фільм, можливо, про наших космонавтів чи якусь фантастику, я думаю, чи якусь комедію? Мені здається, що нам би у нас же ж Україна завжди була долучена до цих процесів. Звичайно. От і зараз ми не маємо забувати, що кожний десятий старт в світі відбувається за участі української техніки. Але просто космос, ми розуміємо, що це дуже серйозна тема, і там космос – це ракети, а ракети – це доставка боєголовок, а боєголовки – це вже військова історія. І нас в цей клуб, в нас в цьому клубі ніхто не жде. Але у нас є велика армія інженерів, конструкторів, людей, які долучені були до цього процесу. І мені здається, що який-небудь «Соляріс» або, знаєте, був такий фільм радянський, дуже гарний, «Приборкання вогню». Він теж був ніби як про Корольова. Ми не маємо забувати, що Корольов народився в Україні. І ніхто ще не разу не зняв фільму про самого Сергія Корольова. Він народився в Житомирі, жив у Ніжині, вчився в Києві в політехнічному інституті. Всі витоки, я знаю навіть зараз його родичів, які живуть в Києві, витоки Корольова, як людини, яка придумала ракетну техніку, знаходяться тут. І в нас багато ще таких наших героїв і героїки, таких постатей, які наша культура має ще осмислити у своїх творах. Може, це буде проза, може, це буде кіно, може, це будуть телевізійні проекти, але нам треба про це говорити. Бо ця меншовартість українська, нам треба її вижити з себе, пережити. Ви дуже ми, мені як здається, можемо. Ну, у нас з вересня нас багато всі починають говорити про бум українського кіно, тому я думаю, про Корольова, зокрема, і документи. Документальний фільм, ігровий, можливо, ми таки дочекаємось. Або ви зробите телевізійний проєкт, великий, багатосерійний, чого б не зробити, український космос. Я думаю, що наш Василь мріє, можливо, про це, тому що він цікавиться темою космосу. Валентина так. Руденко була у нас в студії. Пані Валентина, дуже дякую. А режисерка фільму «Гагарін, я вас любила», до речі, він є на Ютубі, можна його подивитися ще раз. До речі, пісня, так, оця так. «Гагарін, я вас любила», о, це... Вона була з якраз подачі. Да, це група, яка є Underwood. Вони її, ну зараз скажу нескромно, присвятили мені, як автору фільму. Вони подивились фільм, потім розшукали мене, і з'явилась так ця пісня. Я їм розказала свою історію, чого Гагарін. Так що Гагарін, я вас любила. О. Ну, все тоді. Дуже дякую, пані Валентино.